На цих кадрах кінець політичної кар'єри князя Генріха XIII. Кар'єри, що так і не розпочалася. Німецька поліція заарештовує нащадка дворянського роду рейс. Чоловік планував організувати в країні державний переворот і стати мало не регентом. Крім нього, затримані ще 24 людини. Це переважно активісти праворадикального руху рейхсбюргерів, екстремістського угруповання, яке не визнає існування сучасної Німеччини. Рух рейхсбюргерів виник на початку 90-х. Його активісти вважають себе громадянами Німецького рейху у кордонах 1937 року. Сучасну ФРН вважають нелегітимною і не визнають її законів. Відповідно, не платять податків і навіть друкують собі паспорти та водійські посвідчення рейху, якого не існує. За даними німецьких силовиків, активними членами руху є близько 20 тисяч жителів Німеччини. І досі вважалося, що вони маргінали та диваки. Нині ж силовики повідомляють, рейхсбюргери разом із членами інших конспірологічних рухів утворили терористичне угруповання, яке планувало захопити парламент та інші органи влади в країні. Викрите терористичне угруповання було утворено на базі теорії змови та фантазій про державний переворот. Подальше розслідування дасть нам чітке уявлення про те, наскільки заколотники просунулися у підготовці до путчу. За нашою інформацією, члени угрупування планували зайти в Бундестаг за допомогою сили. Заколотники вже ділили і посади. Міністром юстиції князь Генріх планував призначити колишню депутатку від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Біргід Мальзак-Вінкеман. Силові відомства мали очолити колишні військові. Вони теж були членами групи. За нашими даними, у цього угрупування було і воєнне крило. Його завданням було створення нової німецької армії. Деякі з членів цього воєнного крила в минулому служили у Бундесвері. Не обійшлося і без російського сліду. За даними німецьких ЗМІ, серед затриманих є громадянка Росії. Жінка на ім'я Віталія, подруга або кохана князя Генріха, начебто намагалася познайомити його з російськими дипломатами, щоб через них домовитися про співпрацю з Кремлем після путчу. У Москві, звісно, усі контакти заперечують. Це, скоріше, внутрішня проблема ФРГ, і вони самі констатують, що ні о якому вмішательстві Росії речі йти не може. Вот, поэтому здесь узнали мы уже сообщили, нам ничего сказать об этом. Найближчим часом усі затримані постануть перед судом, який обере їм запобіжний захід. До Німеччини екстрадують і кількох заколотників, затриманих в Італії та Австрії. Тетяна Лугунович, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.